Мене звати Сергій Тютюхін. Сьогодні я представляю звіт роботи Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху Одеської міської ради за 2020 рік. Якщо казати про основні завдання, то на Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху покладені такі завдання. Це організація заходів, спрямованих на підвищення безпеки, це впровадження заходів щодо розвитку та вдосконалення транспортної інфраструктури, здійснення контролю за дотриманням правил паркування транспортних засобів на території міста, а також організація пасажирських перевезень що стосується координації та контролю роботи всіх перевізників, які обслуговують наш громадський транспорт. В рамках заходів, спрямованих на підвищення безпеки дорожнього руху, в 2020 році було нанесено майже 53 тисячі квадратних метрів дорожньої розмітки, з них 31 тисяча квадратних метрів була нанесена нашою комунальною установою спеціалізоване монтажне експлуатаційне підприємство, і 21 тисяча квадратних метрів було нанесено розмітки підрядною організацією. В рамках підвищення безпеки дорожнього руху було встановлено 4 нових світлофорних об'єкти. Підкреслюю, що світлофорний об'єкт – це не просто там світлофор, один світлофор, це комплекс світлофорів, які працюють на перекрестях та інших вузлових містах наших доріг. Була проведена модернізація 9 світлофорних об'єктів, встановлено 36 одиниць мовних акустичних приладах на 14 світлофорних об'єктів. Крім того, в рамках цих напрямків було встановлено 1650 одиниць дорожніх знаків, відремонтовано практично 4,5 тисячі погонних метрів напрямних турнікетних огороджень. Ми продовжили роботу над безпекою пішоходів в рамках програми «Безпека дорожнього руху». В рамках міської цільової програми ми встановили за 2020 рік 22 підсвітлених пішохідних перехода, які значно підвищили безпеку дорожнього руху. Це було виконано за кошти як громадського бюджету, так і бюджетних коштів. Крім того, Департамент транспорту та зв'язку продовжив працювати з міжнародними партнерами, в частності з Європейським інвестиційним банком, в рамках державної програми підвищення безпеки автомобільних доріг в містах України. Ми вже підготували пакет документів на облаштування 50 пішохідних переходів у 2021 році. Зараз ми будемо працювати над тим, щоб подати до банку вичерпаний пакет документів та підписати вже угоду про співпрацю. Крім того, у 2020 році ми розпочали таку важливу тему, як розвиток велосипедного руху в нашому місті. Були розроблені в цілому не тільки по велосипедному руху, а по організації інших схем, практично 274 схеми організації дорожнього руху, тобто це такий документ, який показує, як будуть рухатися транспортні засоби, які будуть встановлені дорожні знаки та такі інші. Ці документи погоджуються з патрульною поліцією в Одеській області, також погоджуються з іншими структурними підрозділами Одеської міської ради. Також в 2020 році була розроблена та погоджена схема організації руху по вулиці Миколаївська дорога. Ви вже многі чули про те, що ми плануємо там зробити дві реверсивних полоси. Зараз у зв'язку з тим, що ми знаходимося в червоній зоні та такими обмеженими можливостями щодо фінансування, ми плануємо, схеми вже розроблені, але ми плануємо впровадити ці заходи біля, ну я думаю, що десь до вересня місяця, може в вересні, тому зараз ми готуємо необхідні матеріали для того, щоб це було впровадження, було одразу після курортного сезону, там досить таким швидким.
Крім того, в 2020 році було встановлено майже 106 нових зупинкових комплексів на загальну суму практично 10 мільйонів гривень і визначені міста розташування 47 нових зупинкових комплексів, які будуть встановлені в 2021 році. В першу чергу ці комплекси будуть встановлені на маршрутах громадського транспорту, який обслуговує «Одеськ-міськелектротранспорт», але також ми не забуваємо і про інші маршрути. В рамках завдань щодо вдосконалення вулично-дорожної мережі, що стосовно паркувального простору, був реалізований пілотний проєкт в 2020 році за адресою Екатеринівська площадь. Тобто це така повноцінна муніципальна парковка, яка була організована там за рахунок комунального підприємства «Одеськ-парк-сервіс». І вже за 3-4 квартал, незважаючи на те, що у нас були такі досить складні умови, вона принесла до бюджету міста у вигляді паркувального збіру майже 82 тисячі гривень. Загалом за паркування ми отримали до бюджету міста 32 мільйони 725 тисяч гривень, і у нас перевиконання плану склало майже на 1,7%. Крім того, на департамент ще в 2019 році були передані повноваження щодо контролю за дотриманням вимог правил паркування. За 2020 год наші інспектори з паркування склали майже 35 тисяч матеріалів за адміністративними порушеннями. На сьогоднішній день сплачено 27 тисяч матеріалів, тобто дисципліна складає десь близько 78% від загальної суми штрафів. До бюджету міста надійшло майже 6 мільйонів 800 тисяч гривень, близько 4 мільйонів гривень знаходиться в рамках виконавчого впровадження, але я впевнений, що ці гроші будуть стягнуті з порушників. Ми продовжили роботи щодо вдосконалення нашого громадського транспорту, в частності, проєкт «Магістральний трамвайний маршрут прямого сполучення Північ-Південь». У 2020 році була проведена тендерна процедура за правилами Європейського інвестиційного банку та Європейського Союзу. В рамках цієї тендерної процедури було отримано пропозиції трьох учасників, але, на жаль, не один з учасників не зміг підготувати документацію відповідно до вимог тендерних процедур Європейського інвестиційного банку. Тому ми відмінили цей тендер і зараз вже підготували нову документацію під початок нового тендера. Зараз ця документація знаходиться на погодженні в штаб-квартирі Європейського інвестиційного банку. Як тільки вона буде погоджена, ми зможемо об'явити новий тендер на закупівлю нових трамвайних вагонів в рамках цього проєкту. Я сподіваюся, що 2021 рік ми закінчимо проведення цього тендера і вже перейдемо до нових поставок європейського рівня трамвайних вагонів до нашого міста. Крім того, ми заявили о своїй участі в програмі, державній програмі «Міський громадський транспорт України-2», яка також впроваджується спільно з Європейським інвестиційним банком під державні гарантії. Були підготовлені необхідні документи для того, щоб розпочати програму участі. Ми плануємо за рахунок цієї програми придбати 30 електробусів, які будуть працювати в напрямку селища Котовського, вулиць Балковський та залізничного вокзалу. Документи вже направлені. Я сподіваюся, що в 2021 році ми підготуємо необхідний пакет документів, а це предтео та інші розрахунки для того, щоб нам погодили це фінансування. Ми працювали над тим, щоб покращувати наш громадський транспорт комунального підприємства «Одеськ-міськелектротранспорт». За 2020 рік ми модернізували практично три трамвайних вагона,
Тобто один багатосекційний трамвайний вагон, Одесій Макс, одесити вже бачать його на вулицях міста, і зараз, незважаючи на те, що ми в красній зоні, цей вагон вивозить достатньо велику кількість пасажирів та виконує свою функцію. Крім того, ми розробили та зібрали два односекційних трамвайних вагони «Одесей», які вже зараз працюють на вулицях міста. В рамках цієї програми ми в 2020 році придбали 6 кузовів трамвайних вагонів, 5 односекційних та 1 трьохсекційний. Тобто ми будемо рухатися в цьому напрямку і далі. В цьому році будемо продовжувати роботи по модернізації нашого рухомого складу. Крім того, ми розпочали впровадження деяких пілотних проєктів з безготівкової форми оплати. Була впроваджена спільно з компанією Transport EasyPay MasterCard система, яка на сьогоднішній день дозволяє за рахунок мобільного додатку розрахуватися за проїзд. Зараз ми ще проводимо низку перемов з іншими учасниками ринку, з банками, перш за все, для того, щоб надавати на нашому громадському транспорту додаткові сервіси. Да, це ще не електронний квиток, але ми за рахунок впровадження таких пілотних проєктів зможемо проаналізувати такі досить, проаналізувати ризики щодо впровадження вже великого проєкту. Наше завдання зараз – надавати як можна більше сервісу на нашому громадському транспорті для того, щоб користувачам це було зручно. На жаль, в 2020 році в зв'язку з пандемією було скорочення не тільки там економічне, але й перевезень пасажирським громадським транспортом. З цього слайду ви бачите, що перевезення впали майже на 35%. Всього найбільше падіння склалося на автомобільному транспорті, тролейбусний та трамвайний транспорт не таке значне падіння, але падіння теж було. Крім того, якщо казати про наш електротранспорт, ми бачимо падіння виручки, тому що було перевезено практично на 30% менше пасажирів, які оплатили проїзд. Нагадаю, що Одеська міськрада не відміняла на цей такий досить важкий період пандемії безоплатний проїзд для наших льготних категорій, в першу чергу пенсіонерів, але падіння є, і падіння виручки в тому числі близько 30%. Також департамент працював в напрямку організації пасажирських перевезень. В 2020 році було проведено 2 конкурси щодо перевезень пасажирів 33 автобусними маршрутами. Укладено договори обслуговування маршрутів строком від 1 до 5 років. Ми проводили контроль дотримання вимог перевезення пасажирів на маршрутах загального користування, проведено практично 25 перевірок, розірвано трудові відносини з 7 водіями. Крім того, проведена роз'яснювальна робота з водіями, і постійно ми опрацьовуємо скарги громадян та стараємося якось знайти порозуміння. Крім того, ми координували та організували там перевезення людей з обмеженими фізичними вадами. На сьогодні на маршрутах міста працює 42 автобуси на 23 маршрутах з низькопідлогові. Крім того, організована робота 23 трамвайних вагонів з частково низьким рівнем підлоги, і місто нараховує майже 73 низькопідлоги тролейбуса для того, щоб людям з обмеженими було зручно користуватися громадським транспортом. Інформацію по маршрутам та по розкладу руху можна отримати зі спеціальних графіків, а також є можливість відстеження цієї інформації через спеціалізовані мобільні додатки, які показують, де зараз там знаходиться спеціалізований цей транспорт. На жаль, нам прийшлось працювати в умовах ковіда, тобто весною 2020 року, коли була запроваджена там карантинне обмеження, нам
Пришлося вводити спеціальний режим роботи транспорту за спеціальними маршрутами. В рамках цієї роботи були виготовлені спеціальні квитки для проїзду громадян, щоб якось виконати роботи щодо доставки людей до місць роботи, в першу чергу це медичного персоналу. Зараз ми в червоній зоні, і зараз теж стоїть така робота, тобто медичний персонал в пріоритеті, ми доводимо до перевізників, що в першу чергу ми повинні перевозити медичний персонал. На цьому все. Дякую за увагу. Детально, з детальним звітом департаменту ви можете ознайомитись на сайті, який буде найближчим часом викладений. Також ви можете знайти цю презентацію. Якщо будуть якісь запитання, готовий завжди на них відповісти. Дякую за увагу.